Отже, висоту картона ми вже так, ну, дослідним шляхом виявили, що вона має не перевищувати висоту банки, так найоптимальніше. Трошки має бути як зазор, тому що коли плавиться перший шар парафіну, він має десь накопичуватися, а не перетікати з банки. Волонтерка Віолета Обривко добре знається на виготовленні окопних свічок. З часу повномасштабної війни постійно відправляє їх на фронт. Такі свічки, жінка каже, постійно у потребі. Беруть з собою на позиції, або в бліндажі, або в якісь там підвали чи в окопи. Ця штука допомагає їм зігрітись, просушити одяг, руки зігріти, ноги зігріти, взуття, або на цьому можна приготувати їжу. Ми ще робимо до цих свічок такі от штуки, воно так страшно виглядає, але воно дуже корисне, тому що запалюючи свічку і ставлячи цю штуку зверху, тут можна в чашці або в мисці розігріти воду для кави, чаю. Пусті бляшанки, картон та парафін вже на столі. Жінка показує, як правильно робити свічки. Картон плоским всередину і далі просто моторика рук. Навіть можна не дивитися. Єдине, що рукою притримувати, аби було рівно, аби картон не перекручувався. Нині в помічниках у жінки – вихованці літнього табору. Діти легко пораються із завданням. Їх не важко крутити зовсім. Просто ставиш фітільок і ось так закручуєш. Але потрібно закручувати туго, тому що вони розпадаються і багато заліться. Парафіною не просто не буду триматися. Я робила окопні свічки з батьками вдома. Багато зробили. Ми зробили 4 коробки окопних свічок. Потрібно допомагати країні. Зараз війна і тяжко всім. Ну, я думаю, якщо в нас тут немає війни, то не потрібно сторонятися, нічого не робити. Потрібно допомагати, завжди потрібно допомагати. А поки одні пораються зі свічками, інші опановують вміння плести маскувальні сітки. Працюють відповідально, адже добре знають, ці сітки потрібні армійцям. Матеріал у нас вже підготовлений, сітка натягнута. Ну, сітку треба, звичайно, краще натягати, тому легше буде її плести. Ну, це саме перша основа того, що буде сітка дуже добре сплетена. Я хочу допомогти нашим воїнам. Я їм дуже вдячна, що вони захищають нашу країну. Ці маскувальні сітки та свічки діти майструють для військових Нацгвардії, що виконують бойові завдання на передовій. Це дуже необхідні речі. Здавалося б, дитячими ручками що можна зробити, але це дійсно дуже велика допомога і моральна, і емоційна, і, власне, матеріальна допомога, бо ми знаємо, що сітки – це, ну, вони завжди потрібні. Маскування – це один з головних елементів. Те ж саме стосується і окопних свічок. Зараз там, де ми знаходимося, тепло. На сході також тепло, але невдовзі, вже зовсім скоро ночі будуть холодні. Та й, ну, взагалі, це дуже необхідні речі. Отець Василь, керівник дитячого табору, розповідає, з проханням зробити свічки та сітки звернувся до них капелан Нацгвардії. Ідею провести майстер-клас запропонував дітям. Ті з радістю захотіли взяти участь у допомозі військовим. Протягом цілого літа, ну, у нас відпочивали діти військових, і якщо не помиляюся, то і цього тижня так само є діти наших військових, чи діти переселенців. І так само минулі роки, відколи фактично почалася війна, ми приймаємо теж дітей військових, і протягом літа робимо різні такі заходи, де патріотичні, де навчаємо дітей, щоб любити свою країну. Окрім того, під час заходу діти також підготували малюнки для військових. Всі ці речі, виготовлені дітьми, поїдуть до військових як подарунок до Дня Незалежності.